У сільській місцевості бджоли вимирають, і мед сьогодні стає дедалі більшою рідкістю. У Парижі, здається, все гаразд, проблем немає. Вони виробляють багато меду, і він якісний. Але мед із французьких міст не замінить імпортні продукти, обсяги яких потроїлися лише за 15 років, створивши бурхливий ринок, що сприяє шахрайству та обману. В світлі маси, що тут з'являються, це шари дріжджів. Очевидно, існує проблема з санітарними стандартами китайського меду. Іноді ми знаходимо страшні речі, як от соєве борошно, сушений яєчний білок, там повно всього. Мед добре відомий підсолоджувач, але його цілющі властивості часто ігнорують. У Корані є аят, де сказано щось на кшталт «Усе, що проходить через шлунок бджоли – це ліки». Чи можуть мед та інші продукти бджільництва стати нашими майбутніми антибіотиками? Медсестра ніколи не бачила нічого подібного, тому що мед зробив її роботу за неї. Намазування меду на шматок тосту не слід сприймати як належне. Люди говорять про скорочення популяції бджіл і ризики для запилення. Але часто забувають про інший аспект – зростаючу рідкість цього дивовижного продукту та всього, що бджоли створюють у своїх вуликах. Мед присутній у кожній цивілізації і є однією з тих речей, які людство ніколи не могло створити самостійно. На цій пасіці в куточку парку в передмісті Парижу ми стаємо свідками першого весняного збору глодового меду, який Алан Сандмаєр ретельно залишав дозрівати. Ми можемо збирати мед, коли рамки запечатані ось так. Це як із варенням. Коли воно готове, ми закриваємо банку кришкою. Коли мед готовий, особливо за рівнем вмісту вологи, бджоли знають і запечатують його ось тут. Мед повинен мати вміст води від 16 до 17%, тоді як нектар, коли бджоли його збирають, має близько 60% води. Тому важливо, щоб вони видалили воду, і тільки коли вони оцінюють, що рівень вмісту води становить близько 16-17%, вони запечатують стільники воском. У цей момент ми розуміємо, що можемо його зібрати, і ми впевнені, що він матиме вміст від 15 до 17%. І що його можна буде зберігати кілька років без проблем. Ось тут рамка ідеально запечатана, мед готовий до збору. Алан Сандмаєр відповідає за пасіку в Люксембурзькому саду в Парижі. Він захоплюється бджолами, а особливо медом, який вони виробляють. Це фантастично, коли бачиш, що вони створюють. Щоб виробити 1 кілограм меду, бджоли мають пролетіти близько 40-50 тисяч кілометрів. Тож можна уявити собі, яка робота в цьому задіяна, і яку повагу ми маємо мати до цих створінь. 40 тисяч кілометрів – це майже подорож навколо світу, щоб зробити 1 кілограм меду. Тож, коли ми перестанемо сприймати мед лише як ще один продукт, який ми їмо, бо він солодкий? Пошук якісного меду часто означає невеликі виробничі мережі. Переважна більшість французького меду сьогодні продається самими пасічниками на місцевих ринках. Ось цей мед я зібрав і розлив у пляшки минулої ночі. Зібрав учора ввечері. Так, ось цей. Справжні ентузіасти меду знають, чого хочуть. І вміння цінувати мед означає розпізнавати його специфічне походження та смаки, як це роблять із вином. Ось тут у нас французький чебрець, що є рідкістю. У своєму магазині в Парижі Сільвет Відаль пропонує спробувати кожен сорт, що є на полицях. Смак цього меду досить незвичайний спочатку, а потім трохи змінюється. Він дуже смачний, дуже несподівано. Я відчуваю нотки лакриці. Так, і смак досить сильний. Так, це дивує. І тримається довго. Цей мед походить із департаменту Лозер. Саме там його виробляють, і він дійсно смачний. Дуже смачний. Саме так. Важко не погодитися.
Кожен сезон приносить новий мед, якщо природа йде своїм шляхом. Щороку у вересні, коли я відкриваю магазин, клієнти приходять і питають, що ви знайшли для нас цікавого цього року, тож я маю їх дивувати. Цього року один пасічник поставив свої вулики в місці, де були рододендрони. Мед із рододендронів – це рідкість. Але квіти з'явилися пізно, і бджоли почали збирати з інших квітів, що росли нижче, та заповнили вулики. А потім вони повернулися до рододендронів пізніше. Це означало, що він не отримав меду з рододендронів, а щось інше. Гірський мед із гірського лісу, який виявився просто чудовим. Тож ми можемо скористатися цією помилкою і наступного року, можливо, знайдемо щось інше, щось цікавіше. Сільвет Відаль знає кожного пасічника, з яким вона працює, що далеко не завжди можна сказати про великі роздрібні магазини. У Франції половина того, що споживається, є імпортованою продукцією. І коли ціни низькі, близько 2 євро за банку вагою 250 грамів, якість часто стає проблемою. Поль Швайцер – біолог. Щороку під його мікроскопом опиняється близько 2500 зразків меду. Те, що він бачить у дешевому меді, навряд чи можна назвати заспокійливим. Всі світлі маси, які тут видно, це шари дріжджів, і коли ми бачимо такі дріжджі, це не просто окремий грибок. Вони формують цілі шари, оскільки дріжджі розмножуються, і коли вони це роблять, вони залишаються разом. Ось так. Парадоксально, але мед, який ми щойно скуштували, не показує жодних ознак бродіння. Чому? Тому що мед почав бродити і справді зазнав значного бродіння, але потім його пастеризували. Це означає, що дріжджі загинули, але ті, що вже розмножилися, залишилися. І саме їхні мертві клітини ми тут і бачимо. Мертві дріжджі не є небезпечними для споживання людиною, але свідчить про те, що цей мед перевозили у погано очищених контейнерах. Кричущий брак гігієни, який, за словами Поля Швайцера, вказує на одне й те саме походження. Важко виокремити одну країну, але очевидно, що весь або майже весь китайський мед, який з'являється на ринку, виглядає ось так. Більшою чи меншою мірою. У деяких зразках буде менше дріжджів, але всі вони мають значну кількість. Тож тут цілком очевидна проблема з санітарією китайського меду. Це не вперше, коли китайський мед викривають. У період з 2002 по 2004 рік він був заборонений на європейських ринках, тому що містив сліди хлорамфеніколу, антибіотику, який може мати негативний вплив на здоров'я людини. Зараз китайський мед повернувся на ринок і знову дозволений Європейським Союзом. Він не настільки катастрофічний, як кілька років тому, але щодо дріжджів ситуація майже не змінилася. До такої міри, що значна кількість дріжджів у меді майже напевно вказує на конкретне географічне походження, тобто ми знаємо, що він із Китаю. Більше половини дешевих медових продуктів, що продаються в супермаркетах, змішані з китайським медом. Проблема в тому, що дистриб'ютори не зобов'язані вказувати джерелом, окрім позначки країни походження, чи був продукт вироблений у ЄС, чи ні. Щоб скуштувати справді винятковий мед, ми вирушаємо до Марокко. У долині Сус, за 100 кілометрів на північний схід від Агадіру, збирають один із найкращих медів країни. Умови тут ідеальні – цілорічний сонячний клімат і добре збережене та багате середовище. Не диво, що місцеві називають цю місцевість «долиною раю». Ви можете побачити маки. Бджоли збирають нектар, зокрема, із кульбаб. А ще квітнуть кактуси, і бджоли теж збирають із них пилок. У нас є все необхідне, у цих горах росте безліч квітів, тому ми маємо дуже чистий мед. Ми не підгодовуємо бджіл цукровою пудрою, як це роблять деякі інші. Дякувати Богу, тепер у нас є все необхідне, адже посуха скінчилася. У добрий сезон мед забезпечує заробіток для всіх тутешніх мешканців, і так було протягом поколінь. Це спадок, який рідко піддається загрозам. Бували дуже важкі часи, коли ми змушені були переїжджати на північ через посуху. А одного разу на нас напала пустельна сарана. Обробка, щоб позбутися її, знищила наших бджіл. Деякі бджоли тут досі утримуються у традиційних вуликах із лози.
Сучасність тут з'явилася у вигляді нових вуликів, але не в методах ведення господарства. Місцеве сільське господарство повністю позбавлене пестицидів. Коли ви бачите рамку ось таку, рівну, без дірок чи дефектів, це означає, що вулик здоровий. У цих регіонах мед є невід'ємною частиною кожної святкової трапези та урочистої події. Перше, що пропонують гостю в цій сім'ї, це 5 різних сортів меду. Це мед з еуфорбії, чебрецевий, а це мед із керобового дерева. А ось мед із арганового дерева. Ми спочатку виробляємо мед із апельсинового дерева. Потім настає сезон чебрецевого меду. Це найважливіший збір року. Після чебрецю ми маємо мед з еуфорбії, а потім настає сезон керобового медозбору. Це дозволяє бджолам відновити сили. Ми тримаємо їх тут якнайдовше, а в кінці року дозволяємо їм збирати нектар із мигдалю. Серед різних сортів меду чебрецевий мед заслуговує особливої уваги. Чебрецевий мед із регіону найкращий у країні. Тут кажуть, що це мед усіх медів. Це справді продукт найвищої якості, саме тому він настільки затребуваний у всьому Марокко. А цей чебрецевий мед, який тут виробляють століттями, може стати рідкістю. Наша зустріч із цим літнім чоловіком викликала багато запитань. Раніше я приходив сюди під час збору меду. Перший урожай завжди діставався мені. Я їв його цілий день і любив це. У той час мені було 15, і я приходив сюди разом із батьком. Це спільна пасіка, найбільша у світі, сьогодні покинута. Але 25 років тому вона працювала наповну і могла вмістити до 4000 вуликів. Тут було багато чебрецю та лікарських рослин. Бджоли мали вдосталь їжі. Природа була щедрою, я навіть бачив, як моя бабуся прала білизну медом, у той час не було ні мила, ні миючих засобів. А тепер подивіться. Коли я бачу, в якому стані ця пасіка зараз, моє серце розривається. На все воля Божа. Через послідовні посухи, масову міграцію в міста та нестачу кваліфікованої робочої сили, мед із чебрецю, який колись тут виробляли у великих обсягах, перестав текти. Перспектива дефіциту меду в Марокко сьогодні є сумною реальністю. Ціна ніколи не була такою високою, і попит продовжує її підвищувати. На місцевому ринку пасічники торгують медом приблизно за 30 євро за кілограм, що унеможливлює експорт, оскільки ціна хорошого меду у Франції ледве сягає 18 євро за кілограм. Я пройшов довгий шлях. Сьогодні я подолав 10 кілометрів лише для того, щоб дістати цей мед. Люди купують його навіть якщо він дорогий. Коли вони не можуть дозволити собі купити багато, знаходять спосіб придбати хоча б трохи. Але все одно купують. Він став продуктом розкошу. До такої міри, що навіть у країні-виробнику з'являються дешеві замінники, які виглядають як справжні, але коштують лише 20 центів за баночку. Тут нікого не обдуриш. Усі знають, що їхній чебрецевий мед, відомий як нектар богів, має майже священну репутацію і славиться всілякими магічними властивостями. У Корані є аят, де сказано щось на кшталт «Усе, що проходить через шлунок бджоли – це ліки». Це життєво важливий продукт, і тут завдяки його лікувальним властивостям у цих ізольованих регіонах, де дороги рідкість, чебрецевий мед – це справжній дарунок від Бога. Він лікує практично все. Якщо одна із наших дітей захворіла чи в неї болить живіт, ми даємо їй ложку меду і біль минає. Коли у когось подразнення в оці, ми наносимо трохи меду і воно зникає. Якщо хтось обпікся, чаєм чи гарячою водою ми наносимо мед, і він діє як ліки.
Іноді ми змішуємо меди з лікарськими рослинами, наприклад, білим полином, орегано чи лавандою. Це добре від кашлю і для легенів. Ця прадавня мудрість передається з покоління в покоління, і сьогодні її вивчає західна медицина. У Франції мед також використовують для лікування. Його лікувальні властивості, зокрема здатність сприяти загоєнню, діють на опіки, виразки і рани, включно з післяопераційними ранами, як у відділенні хірургії шлунково-кишкового тракту в одній із лікарень Ліможа. Щипає трохи, коли ми наносимо його, як вам? Відчувається трохи тепло. Добре, це триває 30 чи 40 хвилин, але це не боляче? Ні, зовсім ні. Це не боляче. Чудово. Так, це справді спершу вражає. Ви здивувалися, коли дізналися, як медсестри збираються обробляти вашу рану? О, спочатку так, звісно. Я не думав, що можна допомогти закрити рану медом. Але це добре, це не боляче, і, здається, він діє дуже швидко. Ми спостерігаємо протягом кількох років, що процес загоєння справді дуже цікавий. Саме тому ми його використовуємо. Коли ви кажете «цікавий», це означає, що ми виграємо близько 8 днів. Це бабусин засіб, який тутешній медичний персонал використовує вже 25 років. Ініціатива виникла завдяки інтуїції лікаря-новатора професора Дескарта, який вже пішов із життя. Це почалося з професора Дескарта у 80-х роках, коли ми використовували дуже мало засобів і процедур. Наші знання про загоєння були обмеженими. Я думаю, ми просто робили те, що вважалося нормальним, але ми не зовсім розуміли, як це працює, принаймні не так, як знаємо сьогодні. Тож він показав нам цей шлях і сказав: «Йдіть вперед, подивимося, що ми зможемо дізнатися». І група лікарів справді зацікавилася цим, захопилася цією роботою завдяки меду і тому, що загоєння працювало. Так усе і почалося. Це точно мало чудодійний ефект на альпініста Антуана Бонфіля. Якби не мед, сьогодні він би не міг ходити, адже він інтуїтивно зрозумів, на що здатний цей продукт. Після сходження на Еверест у 2008 році йому довелося ампутувати 5 пальців на ногах. За порадою професора Дескарта він використовував мед для загоєння ран. Моя мати прочитала статтю в журналі про здоров'я про професора Дескарта та його роботу в лікарні Ліможа. Ми зв'язалися з ним, він надіслав мені клінічний протокол і сказав: «Знаєте, мед може допомогти з загоєнням ран і навіть сприяти їхньому загоєнню втричі швидше». І це справді так було? Так, саме так і було. Лікарі, які провели ампутацію, сказали, що загоєння рани займе рік з усіма ризиками інфекцій, які це передбачало. Але через 1,5 місяця рана практично зажила. Процес утворення рубця був приголомшливим і повністю усунув потребу в знеболювальних, таких як морфін. День за днем ми припинили використання морфіну. Медсестра ніколи в житті не бачила нічого подібного. За 30 чи 35 років у медицині вона не зустрічала такого. Вона не знала, що робити, тому що мед зробив всю її роботу за неї. Це було справжнє диво. Ми замовили кілограмову банку чебрецевого меду. Смішно, але я очікував побачити якусь стерильну банку з хитрою кришкою, що відкривається особливим способом чи щось подібне. Але зовсім ні, це була звичайна банка кулінарного меду від пасічника. Органічний мед. І за 3 місяці ми використали лише близько 500 грамів. Решту 500 грамів ми потім використали на тостах або додавали до чаю. Чи повинні ми досі сумніватися у лікувальних властивостях меду? У його здатності сприяти клітинній регенерації або антибактеріальних властивостях? Коли ми нарешті дізнаємося всі його секрети? У будь-якому випадку незабаром його можуть почати продавати в аптеках. У лікарні Ліможа працюють над новим прототипом – лікувальним стерильним медом у тюбиках. Це тюбик меду, підготовленого лабораторією. Це досить особлива формула, яка використовує кілька різних сортів монофлорного меду, відібраного за їхніми інгібуючими властивостями проти більшості бактерій, які зустрічаються в лікарні. Я думаю, що наявність меду в тюбиках означатиме, що медична спільнота використовуватиме його набагато частіше. І це крок уперед. Це дає впевненість у розвитку нашої роботи. Назва медичного використання продуктів бджільництва охоплює не лише сам мед, а й маточне молочко, пилок і прополіс. Франсуа Саваже – фармакологиня на пенсії. Ви бачили матку?
Вона зацікавилася прополісом близько 30 років тому, коли писала дисертацію про його противірусні властивості, зокрема щодо герпесу. Прополіс часто є її першим вибором для лікування низки інфекцій. У своєму саду в передмісті Ренна вона облаштувала близько 20 вуликів, щоб забезпечувати себе цим особливим інгредієнтом. Дивіться, прополіс – це смолиста речовина, яку ви можете побачити на матеріалі, що кладуть на рамки навесні. Це сітка для збору прополісу. Бджоли не люблять дірок, тому вони закладають їх прополісом. Це також їхні ліки, адже вони використовують його для всього. Наприклад, щоб забальзамувати мертві тіла великих шкідників у вулику. Наприклад, більші створіння, такі як польові миші, слимаки, ящерки, які можуть потрапити у вулик, бджоли вбивають їх своєю отрутою, а щоб уникнути гниття, вони повністю покривають їх прополісом. І тіла стають дезінфікованими. Це схоже на єгиптян, які використовували прополіс для муміфікації тіл. Бджоли ж використовують прополіс, щоб муміфікувати будь-яких зловмисників, які проникають у вулик. І ось продукт з давніх часів знову широко використовується. Цього разу для боротьби з проблемою резистентності до певних антибіотиків. З кінця 19 століття на початку 20-го, а особливо з кінця 19-го, коли почався хімічний синтез, ми схильні були забувати про ці більш натуральні продукти. Але тепер з проблемою високорезистентних мікробів через надмірне використання антибіотиків ми стикаємося з мутованими організмами, які майже повністю стійкі до всіх доступних антибіотиків. Наприклад, золотистий стафілокок вважається мультирезистентним. Є штами, стійкі до багатьох антибіотиків, цілих груп антибіотиків і навіть до ванкоміцину, який був головним препаратом проти стафілококу 15-20 років тому. І тепер ми стикаємося з мікробами, які стійкі до всього. У цьому випадку прополіс, зокрема, є ефективною відповіддю. Прополіс також має застосування в онкології. Сьогодні проводиться багато клінічних досліджень впливу прополісу на хіміотерапію. Поблизу Ажена в південно-західній Франції Патріс Персі-Дюсер продає прополіс і співпрацює з різними онкологами, щоб розвивати використання цього продукту у боротьбі з раком. Він вважає, що цей продукт занадто довго ігнорували. Але є ще один продукт вулика, який він досліджує вже близько 15 років. Колишній пасічник і агроінженер, він є спеціалістом із пилку. Його робота зосереджена на визначенні характеристик різних видів пилку. Він щойно повернувся з Андалусії, де шукав те, чого немає у Франції. Пилок квітучої рослини під назвою цитис. Ці кадри отримати непросто, оскільки бджоли дуже активні на квітах. На цих знятих самим Патрісом кадрах ми можемо побачити, як бджоли збирають пучки пилку з квітів на задніх лапках і переносять їх у вулик. Пилок має справді унікальну харчову цінність. У пилку міститься те, що ми можемо знайти у фруктах і овочах, але у величезних концентраціях. Наприклад, у столовій ложці пилку цитису всього 15 грамів міститься 40% рекомендованої добової норми вітаміну Е. Вітамін Е є життєво необхідним, і у французів у середньому не вистачає 30% рекомендованої добової норми, тож одна столова ложка може компенсувати цей дефіцит. Він також забезпечує організм поліфенолами. Ми говоримо про поліфеноли у червоному вині, наприклад. Але якщо взяти пилок каштанового дерева, то одна столова ложка містить стільки ж поліфенолів, скільки 4 чи 5 літрів червоного вина або зеленого чаю. Ось така поживна цінність пилку. Патріс Дюсер вважає, що пилок слід вживати свіжим, щоб зберегти всі його активні властивості. Він запатентував процес заморожування за допомогою азоту, який дозволяє йому виробляти та постачати понад 50 тонн пилку на рік у роздрібні точки продажу. Але Патріс також орієнтується на фармацевтичні лабораторії, бо переконаний, що пилок має бути більш широко використаний у медицині. Я зріжу маленьку гілочку. Він регулярно працює з лікарями та вченими, щоб ідентифікувати терапевтичні властивості окремих видів пилку. Це чоловіча сережка або чоловіча квіткова структура верби, яка дає пилок. А тут інша рослина з жіночими квітковими структурами, які дають насіння верби. Тож бджоли мають переносити пилок із чоловічої квітки на жіночу, щоб стимулювати запліднення, і дерево могло давати плоди.
Без бджіл дерева верби не могли б розмножуватися. Мало хто знає, що пилок верби, зібраний і перероблений бджолами, дуже цікавий для медицини через його потенціал у лікуванні ВМД, вікової макулярної дегенерації, захворювання зору, пов'язаного зі старінням, яке вражає близько 30 мільйонів людей у всьому світі. Пилок верби – один із найбагатших на каротиноїди. Він містить стільки ж каротиноїдів, як морква, але вони відрізняються. Морква переважно містить бета-каротин, тоді як пилок верби містить лютеїн і зеаксантин, які є дуже цінними для захисту сітківки від вікової макулярної дегенерації. Це лише один із багатьох видів пилку, що мають інші властивості, які наукові дослідження тільки починають вивчати. Для Патріса Персі-Дюссера найбільша проблема – це забезпечення запасів. Він знаходить лише 15% від необхідного у Франції, і з кожним роком пилок стає все важче знайти. Це суміш квітів, сливових дерев і квітів верби, що зростають нижче. Бджоли перейшли від верб до слив, ми збираємо це кожні 4 дні, і таким чином у 2 лотках ми зібрали 500 грамів. Його завдання цього року – забезпечити роботою свою компанію та 16 співробітників, знайти 20 тонн пилку. Зараз він веде переговори з Румунією, країною, де він впевнений, що зможе знайти якісний органічний пилок. Румунія – це європейська країна, де ми витратили найменше бджіл. Там є цілі регіони, такі як Трансильванія та Карпати, де майже не використовують пестициди, бо сільське господарство здебільшого бідне, орієнтоване на вирощування продовольчих культур. Вони дуже бідні і не можуть дозволити собі купувати пестициди, тому обходяться без них, так само, як і ми у Франції 200 років тому. Цього ранку він телефонує колезі в Румунію. «Доброго ранку, Фредерік». «Доброго ранку, як справи?» «Ну, непогано, так собі». Він доволі стурбований, бо не може бути впевненим у результаті. Минулого року у нього були великі проблеми з румунським постачальником. «Погода дуже гарна, тож усе виглядає добре». «Як там із вербами?» «Ну, це залежить від регіону, вони тільки починають цвісти зараз, але справжній розмах почнеться десь через тиждень, не раніше. Але я зовсім не хвилююся щодо обсягів, які ми маємо отримати. Ми зможемо забезпечити все, що нам потрібно без проблем». «Чудово». «Отже, ця партнерська угода – це справжній успіх. Справді великий успіх». «Ти мене заспокоїв. Я був дуже стурбований цим». Ні, справді, новини хороші щодо 2 пасічників, з якими ми зустрічалися раніше. Вони обидва дали нам нові контакти, тож тепер можна спати спокійніше вночі. «Ну, я точно буду спати краще. Слухай, продовжую у тому ж дусі. Побачимося в п'ятницю». «Дякую. Тоді до п'ятниці». Це дуже емоційний момент. Тому що це величезна угода для компанії. Вона становить 1/3 всіх наших закупівель. Якщо ми все провалимо, нам кінець. 1/3 наших поставок. Ти розумієш, про що я? У компанії такого масштабу в кінці року ми можемо отримати прибуток 5, 6 або 7%, а якщо у нас не буде пилку для продажу, нам все одно доведеться платити всі накладні витрати, і все це дуже хитке. Попри все, Патріс Персі-Дюссер цього року зуміє купити 18 тонн. Чи стане французький пилок рідкісним товаром? Це вже сталося з маточним молочком, концентратом вітамінів і амінокислот, який, як кажуть, надає корисний імпульс. У вулику лише королева бджіл їсть маточне молочко, і цей ексклюзивний раціон дозволяє їй жити в 40 разів довше, ніж робочі бджоли. Доказ, як то кажуть, у самому харчуванні. Лише жменька пасічників вирішила виробляти маточне молочко, як от Рем'ї Пелісьє, з яким ми зустрілися в департаменті Шер. Національне виробництво у Франції покриває лише 2% загального споживання. Ну ось бачите, мені пощастило. Я шукав королеву і знайшов її на першій рамці. Тож я відокремлюю її і переміщую ось сюди. Виробництво маточного молочка передбачає гру в хованки з бджолами, змушуючи їх повірити, що королева зникла з вулика. Так бджоли починають годувати нові личинки протягом 3 днів, створюючи заміну королеви. 3 дні – це оптимальний час. Якщо почекати ще день, ми отримаємо велику личинку, яка з'їсть усе маточне молочко. Тобто нічого не залишиться, саме через 3 дні цикл працює найкраще для нас. Збирання личинок, розміщення їх у стільниках, повернення їх у вулик, видобування невеликої кількості молочка кожного разу.
Кожен етап складний і потребує ретельного виконання, що робить молочко дорогим продуктом з точки зору затрачених зусиль. Це головна причина, чому його масово імпортують із Китаю. Маточне молочко – це, по суті, питання часу. А ми знаємо, що для всього, що виробляється в Китаї, чи зрештою будь-де, не тільки в Китаї, витрати на робочу силу повністю змінюють вартість продукту, яка, ймовірно, у 30 разів нижча за нашу. Тож ми вирушаємо зустрітися з найбільшим французьким імпортером маточного молочка. До речі, він також є найбільшим дилером меду та продуктів із меду. Сімейний бізнес, яким керує Бенуа Марі, розташований в передмісті Нанта. У них є 23 магазини у Франції, а також бізнес із замовлення поштою. Останнім часом вони розробили нову лінійку продуктів бджільництва для спа-салонів і салонів краси. Він знає, як виготовляти маточне молочко і все ще утримує кілька вуликів для демонстрацій відвідувачам. Але він вирішив припинити його виробництво та зосередитися виключно на виробництві меду. Типи бджіл, які найкраще підходять для виробництва маточного молочка, автоматично не є найкращими для виробництва меду. Важко поєднати ефективне виробництво меду та маточного молочка. Все маточне молочко, яке продає його компанія сьогодні, імпортується з Китаю. Це питання вартості, хоча як бізнесмен він неохоче обговорює деталі. Скільки маточного молочка продає сім'я Марі щороку? Кілька тонн, скажімо так. Кілька тонн? А це скільки? Це конфіденційна інформація. Насправді він імпортує понад 200 тонн щороку. У магазині баночка на 10 грамів коштує 15 євро. Здається, ринок маточного молочка процвітає. Але Бенуа Марі не любить, коли люди кажуть, що його молочко походить із Китаю. Чи засмучує вас розмова про Монголію? Я б віддав перевагу, якщо це можливо. Знаєте, це проблема для нас, тому що людей не турбує розмова про Тибет, а Тибет у Китаї. А розмова про Монголію їх зовсім не турбує, і це правда, саме тому його там виробляють. Але будь-яка згадка про Китай викликає дуже негативну реакцію, і тому ми змушені пояснювати і пояснювати знову. Це жахливо. Отже, Монголія з її високими рівнинами, квітами, чистим повітрям і де довкілля надзвичайно екологічне. Бенуа Марі, треба віддати належне, погодився бути відвертим із нами. Він веде нас на свої склади, щоб пояснити, як працює охолодження. Його маточне молочко транспортують кораблем у замороженому стані, а потім зберігають його у холодильниках. Його розморожують, коли воно пробуває в порт. Після цього його відправляють до лабораторії для аналізу, щоб перевірити якість за рівнем амінокислот, мінералів і всього іншого, щоб гарантувати відсутність забруднень. І отримати сертифікат екологічності. Після цього воно потрапляє сюди, охолоджене, готове до споживання. І ми зберігаємо його тут при температурі 5 градусів. З огляду на ризики дефектів і шахрайства, які часто пов'язують із Китаєм, ми вирішили також проаналізувати це маточне молочко. Тож ми знову йдемо до поля Швайцера. Щодо тестів на антибіотики, які ми провели, так само як і з медом, жодних слідів виявлено не було, тож воно відповідає стандартам. Але ми повинні перевірити, чи не було його сфальсифіковано. Одна з проблем і один із найлегших способів обману з маточним молочком – це додавання меду. Через дуже різну ринкову ціну цих двох продуктів навіть додавання лише 10 або 20% меду до маточного молочка може бути надзвичайно вигідним, зважаючи на обсяги. У нас є різні методи, які дозволяють це виявити. Ми можемо аналізувати рівні цукру, щоб побачити, чи присутні специфічні для меду цукри і чи відповідають цукрові профілі тому, як має виглядати маточне молочко. І тут ми не виявили жодних аномалій, тож воно відповідає описаним характеристикам. Жодних ознак поганої якості. Є китайське маточне молочко, яке може бути дуже хорошим. Схоже, це саме такий випадок, треба це визнати. Але є й інші випадки, де ми знаємо, що їх фальсифікували. Таке трапляється. Це явище рішуче засуджує Ремі Пелісьє. Разом із колегами він створив французький сертифікат для маточного молочка зі строгими стандартами. Бджіл потрібно годувати виключно пилком і нектаром і нічим іншим. Він різко критикує імпортоване маточне молочко. Вони не додають нічого в молочко, принаймні я сподіваюся на це. Наскільки мені відомо, ні. Але основна проблема – це спосіб утримання вуликів. Можливо, і я повторюю, можливо, це не систематично, але в певних ситуаціях, коли матінка природа не забезпечує бджіл усіма елементами, необхідними для секреції маточного молочка, тоді вони можуть додавати певні продукти, які ми не дозволяємо додавати, щоб замінити нектар і пилок. Як саме? Наприклад, замінюють пилок, можуть використовувати пивні дріжджі або навіть замінити його борошном.
І те, що там використовують найчастіше, це соєве борошно, яке потенційно може бути трансгенним, а ще такі речі, як сушений яєчний білок, величезна кількість всього. Що завгодно можна уявити, можливості безмежні. Чи будуть ці сурогати маточного молочка й надалі проникати на наші ринки? Хто визначить, що мед та інші продукти вуликів – це благородні харчові продукти, які заслуговують на більшу повагу? Імпорт китайського меду також продовжує зростати. Лише у Франції за останні 15 років було втрачено 15 тисяч пасічників. А для тих, хто залишився, збори врожаю часто непередбачувані. Лоїк Лере – пасічник у сільській місцевості неподалік Нанта. Пестициди, якими обробляють навколишні поля, перетворили його більше на бджолиного лікаря, ніж на виробника меду. За останні 6 років його врожаї були нестабільними, а цього року через тривалі посухи він зазнає ще більших втрат. Отже, ось у нас рамки, які вже покинули. Ця сім'я постраждала більше за інших. У цю пору року зазвичай вона мала б бути заповнена медом. Тут у нас мало б бути 2 корпуси з медом. У цьому вулику в будь-якому випадку ми можемо сказати, що кількість меду, на яку, я сподіваюся, не досягнута. Щось у навколишньому середовищі навколо пасіки вплинуло на вулики. Весняний збір меду втрачено. У цій пасіці є 90 вуликів, це приблизно тонна між 900 кілограмами та 1 метричною тонною на всю пасіку. Це трохи пригнічує. Такі спостереження змусили Лоїка Лере переосмислити свою стратегію бджільництва та поєднати бізнес із політикою. Він вирішив розмістити свої вулики в садах регіональної ради в самому центрі Нанта, осередку місцевої влади. І на його подив міські бджоли виявилися дуже продуктивними. Тут усе кишить бджолами. Це ознака гарного здоров'я, це чудово. Це справжній бонус для нас. Це чудово. Це радість, яка повторюється з року в рік. Побачити вулики навесні в такому стані – це ознака достатку або навіть надмірності, як зараз. І бачачи це, ще важче сприймати той факт, що вулики гинуть. Це розриває серце. Тут стає цікаво. Вам скоро знадобиться драбина, щоб дістатися до верхніх корпусів. Вулики на дахах. Чи стають міста новим Ельдорадо для бджіл? Єдиним можливим притулком для комах-запилювачів? Чи нас трохи обманюють? У Нанті в парках та садах не використовують пестициди. Це дозволяє бджолам працювати без жодних труднощів. Деякі рамки наповнені більше, ніж інші. Зазвичай вони починають наповнюватися зсередини. А тут у нас бічна рамка, яка вже майже повністю заповнена. Тут я відчуваю те саме, що і з сильною сім'єю. Немає хвилювання про те, що я можу знайти, відкриваючи вулик, наприклад, мертвих бджіл, які лежать довкола, або сім'ю, що ослабла, як та, яку ми щойно бачили. Це заспокоює. Але в деяких аспектах, і це треба повторити, місце пасічника все ж у сільській місцевості. Ці бджоли тут здебільшого для підвищення обізнаності людей. Вихід бджіл із села триває повним ходом. Тенденція встановлювати вулики в містах і містечках продовжує набирати обертів. Бджіл розглядають як екологічних сторожових собак. Ідея полягає в тому, щоб розміщувати вулики у видимих місцях, особливо на дахах, аби привернути увагу до того факту, що в сільській місцевості вони вимирають. Це, можливо, чисто політичний маневр, але він стає дедалі популярнішим. Ця тенденція дозволила Ніколя Жіану вигадати нову професію. Він доставляє і обслуговує вулики для фірм і компаній. Усі рої на цей рік вже зарезервовані. У мене є кілька заселених вуликів на червень, якщо вас цікавить. Ні, більше немає, усі зарезервовані. Цікаво, тому що я займаюся бджолярством понад 25 років, тож я знаю своїх бджіл. 25 років тому, чи 20 років тому, чи навіть 15. Ніхто не цікавився бджолами, їм було байдуже. Але потім усе змінилося 5 років тому, а точніше навіть 3 чи 4 роки. Усі стали екологічними, фантастика. Половину свого часу за вечерею я проводив, відповідаючи на запитання про бджіл. Це було досить несподівано. Тож бджоли стали модними близько 3-4 років тому, тоді як раніше ніхто і не хотів знати нічого про них. Бачите он те? Це акації. І ось ще там по всій лінії теж акації, деякі з них уже цвітуть. Білі грона, які ми бачимо, це квіти акації. Вони відкрилися лише кілька днів тому. Все тільки починається, а ще он там, праворуч. Бджілки це обожнюють. Просто подивіться, якщо придивитися, це досить вражає. Париж дуже зелений, як і більшість великих міст, хоча ми набагато менш зелені, ніж Берлін чи Лондон.
Сьогодні він доставляє 4 вулики на дах у діловому кварталі Ла Дефанс. Для компанії та її працівників це новинка, а можливо й символ. Їм тут добре. Вранці сонце їх не діставатиме, але потім вони отримуватимуть його весь день. Тут їм буде дуже зручно. Наступна зупинка – Монтрей, східне передмістя. Доброго дня, мосьє Жан. Доброго дня, ваші 2 вулики? Добре, давайте поглянемо. Міське бджільництво може бути непростим заняттям. Це перший вулик. Ну що, це гарне місце для вас? Підштовхнути його назад чи посунути вперед? Це вам вирішувати, але ми знаходимося в зоні, яка буде зарезервована для них. Якщо хочете, відійдіть трохи назад, я відкрию його, щоб випустити бджіл. Вони вийдуть, облетяться і, так би мовити, запустять свій GPS і зорієнтуються щодо сонця, а потім зможуть почати працювати. Шукаючи нектар і пилок. Скільки тут бджіл? Близько 40-50 тисяч. Є королева і зараз близько 1500-2000 самців. Їх називають трутнями. І вони не працюють? Ну, вони працюють. Працюють. Їхня робота – запліднювати королеву. Матку. Непогана робота, гарна робота, якщо пощастить. І не має бути занадто вітряно, так? Ні, бджоли не люблять вітер, але тут ми гарно захищені, тож не думаю, що це проблема. Вулики також допомагають компанії отримати екологічний сертифікат якості. Одним із критеріїв є встановлення вуликів. Мені здається, що це гарна ідея і абсолютно природно. Здавалося, що це невід'ємна частина всієї компанії. І, очевидно, про це говорять більше, ніж якби ми, наприклад, позбулися половини наших принтерів. Ніхто не зважав би на це. А от з вуликами всі трохи здивовані. Доброго дня, ласкаво просимо до Тур Даржан. Доброго дня. Останній візит Ніколя сьогодні – це знаменитий паризький ресторан. Він встановив тут 6 вуликів, які вже 4 роки виробляють домашній мед. Це єдиний мед у меню. І цього року він теж не має сумнівів щодо майбутнього збору врожаю. Вулик активний. Бджоли працюють добре. Дуже жваві. Ось що ви бачите посередині, що блищить, це нектар, який бджоли зараз перетворюють на мед. На відміну від меду, в сільській місцевості Ніколя ніколи не має неприємних сюрпризів із цими вуликами. Кількість меду тут регулярна та передбачувана. Минулого року мій найкращий вулик був у Ла Дефансі, де ми були цього ранку. Він дав не зовсім, майже 100 кілограмів, десь 80-90 кілограмів. Але це був найкращий вулик на тому місці саме тоді. Цього року найкраще може виявитися цей, або, можливо, у Монтреї, де ми були зранку, там трохи далі, або ще десь. Подивимося. Чи настільки ж якісний мед вироблений в містах, як про нього говорять? А як щодо викидів транспорту та міського забруднення? Щоб отримати остаточну відповідь, ми робимо останній візит до нашого вірного експерта Поля Швайцера. Ми перевірили наявність кількох типів важких металів – миш'яку, кадмію, свинцю та ртуті, базових важких металів. Тут немає нічого ненормального. Потім ми виміряли ПАУ, поліциклічні ароматичні вуглеводні, які в основному надходять від автомобільного забруднення. Це сполуки, які можна знайти в атмосфері. Ми шукали близько 15 таких молекул із цих 50. У 2015 році ми виявили слід флуорентену і кризену, але слід сказати, що ці сполуки можна знайти більш-менш у будь-якому меді. Це не робить мед небезпечним, тому що, як я б сказав, у тих дозах, про які йдеться, вам довелося б спожити абсолютно астрономічні кількості меду, щоб це якось вплинуло. Якщо бджоли можуть переносити міське забруднення краще, ніж пестициди на наших полях, чи означає це, що відтепер ми будемо споживати тільки мед, вироблений у містах? На північ від Парижа у місті Обервільє знаходяться 6 вуликів. Минулого року вони виробили 350 кілограмів меду. На заході, організованому в місті, місцеві мешканці можуть скуштувати найкращий мед. Це як опинитися посеред сільської місцевості. Це також нагода для пасічника з іншого регіону Анрі Клемана підвищити обізнаність і звернутися до деяких місцевих політиків. Ви мер Обервільє? Ви також депутат? Ні. Будь-яку можливість слід використовувати, щоб розповсюджувати інформацію про збереження наших бджіл і ризики дефіциту меду. Життєздатність наших бджолосімей настільки ослаблена, рівень смертності бджіл настільки високий, що світове виробництво не може наздогнати. Наприклад, Аргентина раніше виробляла 110 тисяч тонн меду, сьогодні ж вони виробляють 60-70 тисяч тонн. Франція між 70-м та 95-м роками була європейським лідером за обсягами виробництва. Тоді ми імпортували 6-7 тисяч тонн, сьогодні ж ми імпортуємо
експортуємо 20-22 тисячі тонн. Лише за 10-15 років ми імпортуємо втричі більше. Це драматична ситуація. Тож так, я справді вірю, що мед стане рідкісним товаром. Зіткнувшись із можливим дефіцитом, чи не ризикуємо ми побачити на наших полицях дедалі більше сурогатів меду? Меду нижчої якості, ферментованого, сфальсифікованого, непридатного для споживання і, що найголовніше, позбавленого здорових властивостей і якостей справжнього, автентичного меду.